А, ты, блядь, такая! Вот за кого у тебя пошла? Еще один вон есть, ребята! Вот ты сюда! Падло! Давай! Ах ты ж, вот тут треба давать, вийди! А ти машину техніку не розорвав? Ох ти к'юр, блядь! Скотіна ти! Ти хазяйство розворував, блядь! От, блядь, що ти зачищаєш, їдати, блядь! Дивіться, що вони роблять! Дивіться, поліція! Поліція! А ти що робив? Ти що робив? Ти що робив? Я просто зараз репери документи убедіться, людина зараз побачить. Чого вдягає він? Ви маєте вдягнути. На підставі чого? На підставі того, що у нього куча нелегального оружия. А на підставі того, що він тероризував людей з оружием. Згідно закону України про національну поліцію. Заробив гроші? Він не цілить. Гроші заробив? Откуда у тебе куча оружия? Зачем ти це робиш? Так давайте ми зараз оформимо. Зараз йдемо в цьому. Покажіть свій жетон, либо удостоверення, будь ласка. Доставайте житло! Хто його це ваша робота! Хто його привіз? Тихо! Ну я його привозив. Цього не було! Куда? Ніхто! Поліція це зробила, щоб знати! Дівчатки, фотографуйте всю Україну, скажіть, що це поліція зробила! Вона довела цілий год! Вони своєю бездіяльністю це зробили! Рішення суду є! Верховно, все! То це до нині вони тягнули год, а? Бо вони куплені знизу й до голови, й до гори. Ви праві. Сволочі такі. Слава Україні! Я у тебе нічого не брав. Нічого. І одного болтика зломаного в тебе не взяв. Поняв? Ти все забрав. Сука, ти чоловіка, бляха, в могилі вже живе, який би то діло не був? Я б тобі всі ті гроші простив, але тобі, Скот, батька, я не прощу, ти чув? І таких, яких з тобою, пальцем тобі показали, що ти прийде. Де голова піскрата, який знав? Що ви його вмістили? До нього вдюга, ти чого? Положить тут, блін, щоб знав. Мама твоя не вдушила, тому... Не вдушила тебе, Олька? Що ти як внутрі? Вона, мабуть, тепер лікається. Що виродка виробила? Обідно за пацанів, які там лягли. Та не перерівали це все руками. Ну там. Нормально. Красиво. Що, гуляємо сьогодні? Хто за м'ясо буде? Автомати, які на фронті не хватає. Сам зброю не трогай. Зброю, хлопці, не трогай. Яка у вас маточки родила, а? Що ви всяку країну довели? Ви цілий год, а ви тепер прийшли? Вам якийсь подонок позвонив, ви приїхали посадив, так? Ви що, людей приїхали записати? Совість не розуміла. Боженька висохла, вона бачила. Щоб знали, не беріть гріх на душу. Якщо у вас мама є свята, то не беріть гріх на душу. Ми в міліції, в поліції не нуждаємося, як ми нуждалися. Ми год у нас упрощали. Спасибо, до свидания. Та й все. Хай приїдуть, приїдуть.
Що ви в голову подивіться?